Компанія, яка налічує 150 тисяч працівників у 45 країнах світу, що спеціалізується на виробництві автомобільних комплектуючих і запчастин, розглядає наше місто для розміщення своїх виробничих потужностей. Мова йде про компанію APTIV, представники якої 13 грудня відвідали Білу церкву. Зустріч організувала Агенція стратегічного розвитку Білої церкви. Я хочу сказати, що ми дуже щасливі з тих результатів, які ми маємо по роботі в Україні. And we plan to grow more our presence in Ukraine. І ми плануємо розширювати нашу присутність в Україні. Як високотехнологічна компанія, ми все одно віримо в те, що найбільш важливий ресурс, найбільш важливий це люди. Integrated. І ми віримо в те, що для того, щоб правильно інтегруватися, нам потрібно налагодити дуже хороші зв'язки з громадою. Ми, як місцевою радою, саме для виробництв, ми встановили мінімальні податки і на землю, і на нерухомість саме для виробництва. А для виробництва, якщо це взяти податки на нерухомість для виробничих приміщень, то вона взагалі нульова. Тобто ми зробили все для того, щоб бізнес заходив і розвивався. Наша задача – дати можливість бізнесу на початку будуватись, розвиватись, створювати робочі нові місця. А ми краще кажемо так, що ми потім отримуємо дохід за рахунок податку з доходів громадян, вже з офіційної заробітної плати. У вас немає проблеми з безробіттям у місті? У нас є проблема сьогодні, що саме працездатне населення їздить в Київ за трошки вищою заробітною платою і виїжджають до Європейського Союзу. Розумієте, це проблема, і оце головна проблема. Тобто ці люди могли би працювати тут, а це тисячі працівників. І якщо тут створяться для них умови, вони обов'язково повернуться. Тому з свого боку я можу вам гарантувати повне сприяння вашому розвитку вашого бізнесу.